місяці йти з особистим транспортом і стабільною зарплатою. У Дніпрі запрошують на курси водіїв трамваїв та тролейбусів. Кого чекають та що обіцяють? Про це запитаємо гостя нашої студії новин, провідного фахівця КП «Дніпровський електротранспорт» Нікіту Керенцева. Вітаю. Добрий день. Перш ніж почнемо говорити про курси, скажіть, претендентам на водія електротранспорту потрібно мати водійське посвідчення? Наразі законодавством взагалі не передбачено, чи має бути в нього водійське посвідчення. Тобто, якщо водій взагалі ніколи не керував автомобілем, мопедом чи навіть велосипедом, він може записатись на курси та з нуля розпочати свою освіту водія. Тобто прийти на курси може будь-хто, чи є якісь певні обмеження? Може майже будь-хто. Головне – це, щоб людині був 21 рік. Це вимоги законодавства та бажання людини. Тобто, якщо людина хоче, якщо людина цілком бажає стати водієм, та вона фанатіє цієї справи, це 100%, що їй потрібно до нас. Зараз у вас триває набір учнів у школі водіїв електротранспорту. Чи багато вже бажаючих записалося до вас? Так, набір триває. Наразі ми заповнили групи вже по 5 осіб на трамвай та тролейбус. Тобто загалом 10 осіб, але з 60. Тобто ще 50 вільних місць. Ми розуміємо, що це цифра велика. Ми сподіваємося, що люди знайдуться. Зараз активно інформуємо населення щодо цього. В нас постійні вакансії на сайтах Work.ua, Робота.ua, тобто таких самих, самих найпопулярніших сайтах щодо пошуку роботи. Окрім цього, в нас постійно є інформація на нашому сайті щодо вакансій, номери телефонів, за якими можна записатись до курсів водіїв, та на наших соцмережах також є номери телефонів, тож містяни можуть звертатись. Також, звісно, що ми влаштовуємо переселенців. Як саме та скільки триває процес навчання? Процес навчання, передбачений законодавством, це 3,5 місяці. Тобто 3,5 місяці, за які особа проходить місяць теорії, вона навчається саме теоретичній частині, теорії водіння, теорії будови рухомого складу, чи то трамвай, чи то тролейбус, та вивчає правила дорожнього руху. Звісно, що це беззаперечно головна частина роботи водія, тому що робота на лінії, навіть якщо це водій трамваю, який ми знаємо за правилами, майже в усіх ситуаціях правий, але він потрібен, йому потрібно знати, як рухаються інші транспортні засоби на дорозі, щоб розуміти, що від них очікувати. Кажуть, що під час навчання ви ще й платите гроші. Є таке. Це такий плюс для майбутніх водіїв. Тому що з самого початку навчання вони вже не просто як учні в автошколі звичайні, вони вже отримують фахову освіту. Це потрібно підкреслити, тому що це не просто право керування, посвідчення водія. Це загалом цільна освіта. Тобто це освіта за стандартами, які передбачені та ліцензовані Міністерством освіти України. Та майбутній водій, він отримує не тільки посвідчення та право керування транспортними засобами, він отримує освіту водія тролейбуса чи освіту водія трамваю. Стипендія, яка передбачена для учнів водіїв, це 6700. Чим не заважає війна процесу занять? З самого початку війни ми стикнулися з багатьма питаннями щодо того, як організувати процес якнайкраще. Тобто це тривоги, тобто це ракетні обстріли, це відключення світла. Звісно, що під час минулого року, коли ситуація була більш-менш стабільна, ми спокійно навчали. Так, іноді доводилось спускатись в укриття під час сирен, іноді доводилось відміняти заняття через ракетні обстріли масовані. Але саме наразі, після вже цієї важкої зими, коли заняття в цілому були дуже важко проводити, тому що не було світла у класах навчальних, не було світла, не було напруги у контактній мережі, тобто практику було майже неможливо провести, навіть якщо б ми дуже хотіли, але тролейбус, за кермом якого сідає учень, він не поїде,
тому що немає напругу у контактній мережі, куди він буде їхати. Наразі навчання триває дуже спокійно, тобто в нас немає будь-яких проблем. Дуже дякую вам за розмову і бажаю вам старанних учнів, адже всі ми розуміємо, дякую, що саме від них залежить безпека і на дорозі, і безпека пасажирів, яких вони перевозять. Тому, звісно, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!